Привет, что ты там? Угу. Ну, дивись, я, в принципі, можу по тебе заїхати, так що. Ну, я заїду десь через 15 хвилин. Все, давай. Мандраж? Ну, так собі, трошки. Просто мороз. І тому мандраж. Ні, я не боюсь. Можеться літати. Ні, я, до речі, іскрив. Або наша, не знаєш, вона плавить перша. Так. Наша надіється, що все нормально. Я вчора на роботі був, і такий вимикає світло, і думаю, так, сьогодні ще п'ятниця, верніше, сьогодні ще субота, все окей, а от завтра на мене вже чекає там повне випробування, так що треба насолодитися останніми годинами. Ой, а хоч ти мені так. Ну, я тяжу сьогодні сайту. Дуже маленький вибір був суто цього розміру, знаєш? 15,5. Так, так. Все, добре. Ще кльовий букет. Дякую. Побачимо. Це каже людина, яка хотіла писати Мері Мі знаком оклику, а не знаком питання. Тобто повелася на вузьку. Що ми поїхали? В принципі, все, зараз швиденько все це заховаємо, багажник, щоб не було видно. Щоб нас сьогодні пішов не здогадалися. Ну а так, вроді бойовий дух, хоча трошки щось всередині так жимкає. Ну нічого, це працює. Зараз запитаємо. Все, водій вже йде. Зараз ми кладемо в багажник квіти, ці ватмани величезні. Я їду по Настю. Ну, а на фоні так, ну, не знаю. Ми мерзли. Так нормально буде? Що, як відчуття? Та якось так, ніби страшно. І ніби ні. Ви всі зараз підносили? Так, спробуємо. Цікаво, вона ще нічого не знає взагалі. Буквально за 10 хвилин буде щось.
це, вона побачила це. Мені дуже цікаво подивитись, потім буде на GoPro, на відео, її реакцію і почути, що вона сказала, коли вперше це побачила. Я стану на одну ногу! Will you marry me? Ну то да. Я тут подумаю. Придумаешь, что ты думаешь? Что ты думаешь? Такое придумаешь.